Вітаємо глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про актуальні проблеми України та шляхи їх вирішення з громадським та політичним діячем, лідером громадсько-політичного руху «Справедливість» Валентином Наливайченко. Вітаємо на Закарпатті. Добрий день. Почнемо з наболілого. Щодня висвітлюємо інформацію про ситуацію на сході країни. Звітуємо про кількість 200-300 у зоні бойових дій. Зрозуміло, що найбільше сьогодні хвилює українців, коли буде мир, коли закінчиться війна. Що ви пропонуєте? Які кроки для цього можемо зробити? Ми можемо і мусимо, тому що війна на нашій землі. Гинуть наші хлопці, гинуть найкращі, втрачають матері синів. Сім'ї втрачають годувальників, і цей маховик війни породив для країни вкрай негативні наслідки у вигляді корупції всередині, у вигляді мародерства на війні, у вигляді бідності шаленої. Тобто держава скочується в прірву, причому за такого керівництва і за такого корумпованої влади, це, знаєте, тільки все більше і більше швидкість набирає розпад держави і розвал економіки. Тому моя відповідь, і така, знаєте, політична воля, чому я йду президенти, тому що маю чіткий план відновлення миру. План відновлення миру для мене і для всієї нашої команди руху «Справедливість» по всій країні складається з конкретних, відпрацьованих і мною, разом з найкращими міжнародними фахівцями, конкретним національним планом дій для того, щоб відновити мир. Для того, щоб в українській землі запанував порядок і, друге, запанував мир. Що для цього треба? Я відповідаю і виробив, з'єднав в національні дії в три ключові блоки. Перший блок – це блок обороноздатність і безпека. Обороноздатність – це підняти рівень армії, захищеності, навченості, захистити захисників, щоб наші хлопці не гинули на фронті і стільки не було поранених. І друге – це забезпечити, навчити кожного нашого захисника, створити і нарешті, щоб запрацювало Міністерство ветеранів, зробити так, щоб оборонні замовлення пішли на українські заводи, зробити так, щоб, знаєте, з'явилася сила, щоб це була армія українська і армія гідності, і армія сили. Друге, на що є і вироблений наш план, найголовніше, на що спирається, це на повернення держави на шлях розвитку, на відновлення економіки, на те, щоб запрацювали українські підприємства, на те, щоб з бюджету пішли замовлення на українські підприємства, почали створюватись робочі місця, почали виплачуватись зарплати, а відтак податки, а відтак пенсії, а відтак відродження життя. От я стверджую, і це головне, що в моїй політичній програмі, що як новий президент я зроблю найголовніше – займуся українською економікою. Займуся соціальними вирішеннями соціальних питань, але тут і зараз для українців. Не колись, не розповідати, що хтось щось заважає. Я стверджую, що заважає тільки корупція у владі, щоб вирішувати вже зараз питання і економіки, і створення робочих місць, і збільшення зарплати пенсій. І третє. Третє – це увесь мій величезний міжнародний досвід. Я багато років віддав дипломатії, знаю особисто дуже багато світових лідерів і в Сполучених Штатах, і в Європі, і навіть в сусідній Білорусі. І стверджую, що в моєму плані відновлення миру для країни я пропоную і зроблю нову міжнародну угоду для нашої країни разом з нашими ключовими союзниками. І ця міжнародна угода буде зроблена для того, щоб гарантувати територіальну цілісність України, для того, щоб забезпечити відновлення миру в країні, для того, щоб змусити агресора вивести війська і свої спецслужби з нашої території. Ось в чому три ключових моменти – обороноздатність, економіка і соціальні питання людей. І третє – міжнародна угода, міжнародна коаліція, щоб агресор пішов геть з нашої землі, прибрав свої війська і свої спецслужби. Найголовніше, що для цього треба, якщо ви мене запитаєте, то в мене є чітка відповідь. Політична воля. От бери і роби. Не кради, не торгуй цукерками, не торгуй країною. От ми не такі, ми не торгуємо. Мусиш, знаєш, як захистити. От захищаємо кожного українця, кожного конкретну людину. Захищаючи свого громадянина, ти захищаєш цілу державу. Прагнучи для того, щоб відновити мир, ти вирішуєш головне питання для своєї країни – відновити мир і повернути життя. Що стосується Донбасу та Криму, які бачите кроки з деокупації та повернення цих територій? Рішучі, послідовні і, знаєте, такі щоденні, тут і зараз. Мій план відновлення миру якраз і передбачає в міжнародній, насамперед, угоді,
чіткі і жорсткі, постійний і жорсткий тиск на агресора для виведення військ агресора і спецслужб агресора із Донецької і Луганської і Автономної Республіки Крим. Це все Україна. Це наші землі, і ми будемо боротися за їх повернення, за їх деокупацію і за відновлення миру на цих землях до останнього українця, до останнього метра української землі. До речі, чому це ще і соціально дуже важливо для України? Чому нам так потрібна міжнародна коаліція в тиску на російського агресора? Та для того, щоб всіх вимушених переселенців повернути до місць проживання. Для того, щоб люди повернулися з миром і в мирне життя на деокуповані території, які, безумовно, є українськими. Але, знаєте, найголовніше, ніхто не знає, як це зробити. Я пропоную чіткий і зрозумілий шлях, як. Для цього, як новий президент, створений національний план дій, і вся влада, всі органи влади виконують цей національний план дій. На кожному деокупованому, на кожній деокупованій території, на кожному клаптику деокупованої української землі має повертатися нормальне і гідне життя. І так по всій державі. Навіть питання децентралізації. Ну, ми в команді Руху Справедливість маємо найкращих фахівців. Ну, з Закарпаття я пишаюсь, що в нас і Володимир Чубірко, і у нього чудова молода команда людей, рішучих, але які чесно і по-європейськи знають, як вирішити питання децентралізації. Я стверджую, що для того, щоб вирішити питання децентралізації і дійсно віддати землі, надра і бюджети об'єднаним територіальним громадам, достатньо одного місяця для мене як нового президента і для нашої команди в Києві. Що треба? Ухвалити нарешті закон, щоб громади, якщо висловили добровільне бажання об'єднатися, значить вони мають право на це об'єднання, а не так, як зараз на Хомківщині. До цього часу громади 7 сіл не дає Київ, сидить Порошенко разом з владою, вчепився і забороняє громаді об'єднатися. Це несправедливо. Справедливість і децентралізація для нас – це одне ототожні поняття. Люди вимагають справедливості, люди хочуть об'єднатися. Завдання нової влади і мене як нового президента – та дайте людям життя, дайте людям право об'єднатися, дайте бюджет, дайте розпорядження і володіння із землями і надрами. В цьому є справжнє, чесне і справедливе вирішення питань децентралізації. Що, я переконаний, станеться в країні, коли вирішимо питання децентралізації? Та стане держава сильнішою. Місцеві податки будуть залишатись куди? Правильно, місцевим громадам. Але місцеві громади, от що ми точно зробимо, так це надамо право ще й місцевим громадам, місцевими референдумами вирішувати всі питання на своїй землі. Не Київ, ні будь-яка інша столиця, чи не дай Бог за кордоном, не буде вирішувати питання людей на землі, які належать до їх виключної компетенції. Ну, так як зараз я чую, в Ужгороді незалежності набережну зненацька вирішили вкрасти гроші і, не питаючи людей, почали знищувати надбання, реліквію, з якою пишається вся країна. Це ж несправедливо, це ненормально. Я згадував Хомківщину. Люди більш ніж рік добиваються тільки одного – жити на власній землі так, як вони хочуть, і об'єднатися так, як вирішили, власне, самі громадяни. Скільки можна знищатись над людьми? Скільки можна, знаєте, центральна влада, я вже згадував, знаєте, Порошенка і його оточення зацікавлені тільки в корупції, в тому, щоб контролювати весь бюджет собі і своїм олігархам, а насправді-то країна має отримати шанс розвиватися і рухатись вперед, коли і бюджет, і влада, і справедливість буде повернута кожному українцю. І тоді, я стверджую, ми будемо жити і за тою моделлю, яка є європейською. Жити так, як в європейських країнах живуть, де чітко всі розуміють, що місцевий бюджет – це школи, лікарні, дороги і все інше. Де навіть питання будівництва дороги чи ремонту школи залежить виключно від рішення місцевої громади. Я переконаний, що відновити життя в країні, відновити мир – це в тому числі вирішити справедливо питання децентралізації, віддати людям і владу, і землі, і податки на місцях. І підтримувати і ще раз підтримувати розвиток місцевих громад. До речі, як ви оцінюєте процес децентралізації влади на Закарпатті? Вкрай негативно, як і люди. Я зустрічаюсь з сотнями людей зараз, вже не перший раз за цей рік тут, на Закарпатті, але чую тільки одне. Валентине, ну будете президентом, та нарешті наведіть порядок.
Наведіть жорсткий порядок, щоб влада центральна забезпечувала безпеку громадянина і будувала дороги. Всі інші питання віддайте нам, віддайте людям. Дайте право розпоряджатися і володіти землями і надрами, лісом, всіма лісами, водним плесом. І все, що на землі, віддати під контроль і для вирішення виключно людям, які живуть на цій землі. От браконьєрська вирубка лісів. Ніхто не може зупинитись, точно до навпаки. Вже прокурори навіть займаються цим. Вже займаються всі правоохоронці, збагачуючись за рахунок людей, які живуть на землі. Це ж неправильно, це несправедливо, це корумпована модель держави. Тільки тому, що в Києві і в правоохоронних органах керівники вирішили збагачуватись. А я стверджую, що має бути віддані права розпорядження і володіння місцевим громадам. І це вирішує два питання – економічне і знищення корупції. Не дасть громада красти з своєї землі ні ліс, ні щебінь, ні пісок, ні будь-які інші надра. Тому що так має бути зроблено. І моє переконання – вже прийти так і зробити. От я зроблю так. Знаєте, як не сумніваючись, зроблю так, а не буду розповідати, що хтось або щось заважає. Настав час прийти і виконувати, і служити людям. І служіння людям в питаннях децентралізації – це означає бюджет, земля і повні права під час місцевих референдумів вирішувати питання. І ще одне, дуже важливо. Я як фахівець справді в питаннях безпеки стверджую, що правоохоронні органи місцеві, місцеві судді, включно з місцевими прокурорами, це права мають бути виключно у місцевої громади на призначення і на відкликання. Простіше кажучи, керівник місцевої поліції, місцевий прокурор, місцевий суддя, громада отримає від нас право обирати керівників, якщо не служить, корумпований або зраджує, право відкликати. Ось так наведемо порядок на своїй рідній землі. В тому числі, поставивши в пряму залежність, поставивши на службу людям і правоохоронців місцевих, і суддів, і прокурорів. Що зараз це заважає зробити? Тільки одне – корумпованість влади і зацікавленість, знаєте, все забрати у людей собі в Київ, а з Києва, правильно, в офшори, в Іспанії, в Британії та по всьому світу вкрадення з України. От, знаєте, для мене переконання, хочеш навести порядок в державі, ми посадимо, от справді заграти посадимо і Порошенка з його камарілією, але і друге, вони повернуть вкрадене. З тих офшорів, які я вже з міжнародними партнерами розшукав, і в Сполучених Штатах, і Міністерство юстиції США, і інші кажуть, Валентине, та ми готові повертати. Змініть владу, зробіть чесні суди, рішеннями судів будемо вертати ті мільярди доларів, які викрадені з українців. Давайте прямо скажемо людям, чесно, чому так бідно живемо? Тому що обікрали українців, і не один раз, від Павла Лазаренка до Петра Порошенка. А я стверджую, що ця доба закінчилась. Вона має закінчитись. Ми маємо перейти до жорстких покарань високопосадовців і нарешті почати повертати вкрадене. Для чого? Для наповнення пенсійного фонду. Для чого? Для наповнення фонду для того, щоб відновлювати мир по всій державі. Для чого? Для фінансування медицини. Ну от в Києві абсолютно байдуже, якщо ви навіть, вони ж не дивляться і не зустрічаються з людьми. Якщо ви них зараз запитаєте, які проблеми на Закарпатті? Вони, думаєте, знають про спалах менінгіту тут? Ні. Це ми з вами знаємо, тому що ми зустрічаємося з людьми, ви як телеканал передаєте, транслюєте, говорите людям правду. З Києва ніхто не знає. Допомогу прислали? Вакцини передали? Спалах кору по всій країні, в Закарпатті в тому числі. Десятки тисяч українців зненацька тепер захворіли на кір. В чому питання? В чому проблема? А я відповідаю, в байдужості і в корумпованості центральної влади. Вакцин немає, медицини немає, районні лікарні закривають, а Словаччина, ну поруч же, будує найкращу лікарню поруч з українським кордоном. Чому Україна для своїх громадян так не робить? Я стверджую, що новий президент саме так буде діяти. На нашій землі треба будувати для українців найкращі лікарні. Для наших українців, на нашій землі будувати найкращі школи, створювати робочі місця і піднімати рівень зарплати. І тоді молодь, найкраща наша молодь, буде працювати не в Іспаніях, Португаліях і так далі, до Польщі зараз включно, а на своїй рідній землі. Думаєте, українці проти? Та українці давно за. Тільки зараз, через таку корумпованість і таку занедбаність по всій країні, найбільші черги ми спостерігаємо куди?
Правильно, за візами в Канаду, за робочими візами в Литву. Я вже не кажу про всі інші європейські країни, де, користуючись без віз, молоді українці, справді, які варті гідних зарплат, але знаходять ці гідні зарплати не в рідній країні. Так от треба зробити так, щоб до нас були черги, щоб до нас хотіла молодь вертатися і працювати на рідній землі. У нас в команді, от, наприклад, є молоді українці, які з'єднані, ведуть весь наш економічний напрямок, електронне урядування в тому числі. І разом з європейськими партнерами ми і програмне забезпечення, і взагалі, ви знаєте, цифрова Україна, держава як сервісний центр для всіх громадян, зробили цей програмний продукт, і цю програму маємо, але вже готову. Нам не треба навіть сплачувати гроші. Наші естонські партнери приїхали цього літа в Київ і сказали: нате, рух справедливість, ваша молода команда, прийдете, ми вам зробимо так, як зроблено у нас, у них в Естонії, в Талліні, де безкоштовно для кожного громадянина своєї країни вони виставили на послуги реєстри, реєстрацію автомобілів, дітей, дитячі садки, школи, всі послуги держави. Не у чиновника ви стоїте в кабінеті черзі, або хабар він з вас вимагає, а вам вже держава повернула, вже запропонувала, включно з електронним голосуванням на виборах. Ось так я бачу нашу країну. Ось так я бачу Україну, яка може і має розвиватися за найкращими європейськими моделями. А вони є, ці моделі. І нам готові допомагати. Нам, мається на увазі, новим, справжнім громадсько-політичним рухам, справжнім молодим українцям, а не корумпованій владі. Ось в чому, знаєте, для мене принципова різниця, що мусимо знати, як зробити, мати чіткий план, і друге, розуміти, з ким взяти найкращий досвід і його втілити в Україні. Справді, от корупцію зачепили питання. Це проблема, одна з найбільших проблем України. На жаль, присутні, бачимо прояви корупції як наверху, так і внизу. Як боротися з корупцією, з кумівством, розкраданням ресурсів? Відповідь, ви знаєте, відповідь дуже, насправді дуже жорстка. Боротися з корупцією, знищити корупцію. Для цього треба політична воля, жорсткість і рішучість. Я сам після Революції Гідності прийшов і почав боротьбу з корупцією на самому верху. Міністри пішли заграти, судді і так далі. І коли вже дійшли до, в тому числі, керівництва на той час Генеральної прокуратури разом з їхніми офшорами, президент Порошенко з переляку навіть гроші почав роздавати в парламент, щоб мене зняти з посади. То я для себе зробив вибір. Я пішов з посади, але продовжив боротьбу з корупцією і сказав, що так, я йду президента для того, щоб вже, знаєте, зламати нарешті цей хибний і абсолютно такий руйнівний для країни напрямок розвитку під назвою «Корупція і олігархи у владі». От не може бути президент олігархом, я стверджую, і ми законом це заборонимо. Закон про імпічмент президента має з'явитися першим, і я це зроблю, щоб, знаєте, такий меч правосуддя почав бути над президентом з самого початку. Далі, депутати, навіщо їх 450? Жоден українець вам не скаже, що вони потрібні. Їх має скоротити до 300 і скасувати недоторканність раз і назавжди для президента, депутатів і суддів. Чому? Та тому, що будьте рівними перед законом. Тому що відповідаєте і знаєте, будете красти, будете за ґратами. А ті, що вже вкрали, отут жодних вибачень. От єдине, в чому я відрізняюсь від всіх інших, хто, знаєте, думають або розповідають казки, я чітко говорю, всі, хто крали, особливо під час війни, ви мародери. Мародери мають бути за ґратами. Вкрадене мусимо повернути. Їм, ними вкрадене. І повернути куди? В бюджет. Я вже говорив, на медицину, на лікування, на школи, на те, щоб нарешті рятувати українця і забезпечувати той соціальний пакет життя, який забезпечується як мінімум в сусідніх європейських країнах. Ось таке розуміння я маю в боротьбі з корупцією. Знищити її нагорі і вкрадене повернути людям. І більше не давати з країни, з багатої, чудової України, з красивого, чудового, багатого Закарпаття, з сильного промислового Запоріжжя, я всю країну знаю, по всій країні їжу, викрадати. Викрадати в наших людей праці те, що вони насправді заробили, або заробили наші батьки. Олігархат у владі в Києві – це головна проблема. І головне джерело корупції в нашій країні. Тому і порядок треба наводити згори і жорстко. Як ви вважаєте, як можна захистити простого громадянина? Ви як фахівець, який з безпекових питань в тому числі. Чи на часі реформа силових структур? Громадянина треба захищати.
От я стверджую, я захищу кожного українця. Бо я розумію, що таке безпека для людини, для простої людини. В школу дитину відвести, на вулиці, щоб не було криміналу. Розгул криміналу треба зупинити, жорстко сакирою відрубати всі щупальці цього криміналітету, який знову піднявся. Зупинити вбивства, викрадення наших дітей. Вже, знаєте, зухвалість розгулу криміналу перейшла всі межі. Такого не було ніколи в Україні, але і боротися з цим треба фахово, розуміючи головну мету. А головна мета – це безпека людини. От людину захищати треба. Тому і в реформуванні, в жорсткому наведенні порядку, бачу, головна мета – захистити людину. Раз. Друге – скоротити кількість всіляку органів, наприклад, по боротьбі з корупцією. Це має бути один орган і антикорупційний суд, який карає. І кожне кримінальне провадження має закінчуватись покаранням, публічним судом і конфіскацією вкраденого. От я стверджую, що наведення в порядку в країні має початися з того, щоб ми ухвалимо закон про незастосування строків давності до злочинів корупції, до злочинів мародерства під час війни. І третє, наведення в порядку в країні – це створення професійної української контррозвідки і бойового антитерористичного центру. Всі інші функції з радянського КДБ, які позалишалися і знову поповертав Порошенко, мають бути скорочені. Але молоді, сучасні українці, у нас є найкращі фахівці поліції, в новій контррозвідці, в боротьбі з тероризмом, в українській армії. Я не дарма піднімаю руки, я справді вважаю, що українська армія має стати, і наші українські військовослужбовці, елітою українського суспільства. Але українську армію я розумію в широкому розумінні. Волонтери, добровольці, регулярні війська, від десантника до волонтера. Це все є нова українська армія. Тому і стверджую, що українська армія має стати елітою суспільства. За забезпеченістю, що в них з'являться у членів сімей квартири, соціальний статус. І на них, я переконаний, нам треба спиратися в подальшому державотворенні. Державотворенні. Ключове розуміння для мене, чим має займатися новий президент – творенням, підтримкою і захистом. До речі, про економічну ситуацію. Українці вже втомилися жити на межі бідності, масово виїжджають за кордон в пошуках роботи і кращого життя. Чи справді неможливе гідне життя в Україні? Та як неможливо, якщо це обов'язок влади створити умови для того, щоб розквітало гідне життя? В питаннях децентралізації ми пояснили, я так зроблю. От зроблю так, віддамо права, землі і місцеві податки. В питаннях соціального забезпечення, пенсії. Ну, пенсії в Україні мають бути в 3 рази більше, як мінімум, але і цього недостатньо. Законом ми заборонимо назавжди піднімати тарифи вище, ніж 20% від пенсії української. Ну, це європейський підхід. У них в деяких країнах 30, в деяких 25, але судячи і знаючи реальний стан речей, ну, не можуть бути тарифи комунальні наших пенсіонерів, людей праці, людей науки та наших батьків. Це не чужі нам люди, це наші батьки. У наших батьків не можуть бути тарифи вищими 20 чи 25% від їхньої пенсії. Але що для цього треба зробити, чесно і справедливо? Законом заборонити. Будь-якому уряду, Гройсману, Порошенко, будь-якому іншому уряду, законом заборонити задирати тарифи. Субсидії вони там роздають олігархам в Києві, самим собі цей уряд. Та ви краще в пенсійний фонд перерахуйте ці гроші і підніміть пенсії. Але заборонити, піднімати, як зараз знову запланувала влада, ціни на газ, на воду, на електрику. Тобто в них межі немає, як обідрати українців. А я стверджую, українців треба захистити і жорстко заборонити знищатись над українцями, перекладати тягар економічного навантаження виключно на простих наших людей, починаючи з пенсіонерів, як робить цей уряд і Порошенко. Тягар економічний має бути на олігархах. Треба буде демонополізувати українську економіку, заборонити виводити в офшори українські гроші. Там головний має бути нанесений удар для наведення порядку в соціальній сфері. Ну і що треба дуже відповідально ставитись, так це те, що в нашій програмі «Руху справедливість» передбачено як термінові кроки порятунку економіки нашої держави. Крок один з найважливіших – це держава, уряд має роздати, видати всім пенсіонерам українським забезпечені медичні страховки. Почати треба з пенсіонерів. Видати забезпечені медичні страховки. Так, як в сусідніх європейських країнах. І почати з того, щоб хоча б наші пенсіонери розуміли, що в них
за цим медичним страхуванням. У мене безкоштовне медичне обслуговування і ліки гарантовані в тому пакеті, який дозволяє економіка на цьому етапі розвитку. Будемо далі розвиватись, будемо збільшувати. Але поступити треба справедливо і дати це. Повернути людям впевненість і стабільність. І починати розвиток держави з того, щоб, повторюсь, інвестувати у власну соціальну інфраструктуру. Лікарні, дороги, школи. І про майбутні вибори. Як вважаєте, чи можливі фальсифікації, враховуючи велику кількість мігрантів, переселенців, чи не ускладниться підрахунок голосів? Я знаю, і з чим ми будемо боротися як рух «Справедливість», так це те, що чорні корумповані гроші з офшорів можновладців і Порошенка, його оточення, вони збираються використовувати для підкупу виборців. Тому і головна наша боротьба, і не тільки нас, багато нових політичних сил, громадських об'єднань, ми будемо протидіяти насамперед тому, щоб брудні гроші, які спочатку українці викрали, потім використані були б на фальсифікацію, можливо, або підкуп виборців, що і є однією з формою фальсифікації. Друге, Центральна виборча комісія не замінена до цього часу. Кулуарність в Києві, вони хочуть знову туди попризначати тільки представників від правлячих партій, тобто від корумпованих угруповань київських. Де справедливість, де чесні вибори від такого підходу до Центральної виборчої комісії? Ми і я відстоюю зовсім інший принцип, що в Центральній виборчій комісії мають бути моральні авторитети, люди, яких знає суспільство, і не з партійок, і не з київських кабінетів, а з громадських організацій, з антикорупційних рухів, з журналістів, з юристів знаних, які залежать не від партійного мандату, не від адміністрації президента, не від уряду, а залежать від людей. І людям звітують. І друге, функції Центральної виборчої комісії в країні треба докорінно змінити. Центральна виборча комісія має відповідати виключно за організацію чесних виборів. От так і записати в законі. Чому так бояться це записати в законі? Щоб організувати чесні вибори, треба складно одне речення виписати? Не складно. Але Верховна Рада свідомо з президентом закривається за зачиненими дверима і вирішують все, що завгодно, як би підтасувати Центральну виборчу комісію, законодавство і самі вибори виключно під партію влади. Так це вже було. За часів Януковича було? Було. За часів Кучми було? Було. Скільки можна знущатись над українцями? Я стверджую, що право вибору для українців – це, знаєте, як базове і невід'ємне. І країна зміниться тоді, коли ми наведемо порядок, в тому числі і в питаннях виборчого законодавства. Корумпована мажоритарка. Кому цікава? Тільки тим корупціонерам, які за гроші думають, що вони знову прорвуться в парламент і знову будуть сидіти і контролювати, і привласнювати собі підприємства, землі і державні ресурси. А я стверджую, що треба зробити, як в Європі, відкриті списки, люди, яких на місці люди обирають. І найголовніше – звести пряму відповідальність депутатів в парламенті новому від виборців. Ця пряма відповідальність, я знаю, як це зробити. Треба ухвалити закон, яким надати право людям і обирати депутата, і відкликати новим об'єднаним територіальним громадам, те, що ми з вами вже говорили, не дарма я згадував про місцеві референдуми, як найважливіше питання, яке має бути вирішено в законодавстві. І на цьому місцевому референдумі, якщо люди висловлюють недовіру, то вони мають право раніше, достроково відкликати будь-якого депутата. Не може більше бути так, що 5 років вони всілися в Києві, і люди їх не бачать, не чують, і депутати їм не звітують. Ні, депутат отримає пряму залежність від виборця. Але залежність, в тому числі з правом людей, відкликати, змінювати, оновлювати владу. До речі, оновлення – це ключовий принцип і ключове завдання і для мене, як майбутнього президента, для всієї країни. Я вважаю, що мають бути нові люди, що засиділися всілякі корупціонери, брехуни і бюрократи. Нічого доброго для країни вони не роблять. І більше не знають. А скільки молодих, освічених українців і знають, і хотіли б змінити життя. Але через відсутність механізмів оновлення влади, наші люди що? Піднімають економіку Польщі, Угорщини, Португалії, Іспанії, до Канади включно. Ми весь світ, наші кращі українці, піднімаємо. А в власній країні олігархати, корупція вчепилася в свої крісла і не пропускають жодної, знаєте, молодої, свіжої крові, яка справді потрібна для того, щоб держава почала рух вперед. Тому я відстоюю
принцип якраз і як рух в Русі справедливість. У нас молодь, у нас більше 200 молодіжних громадсько-політичних організацій, ветеранів АТО, журналістів, юристів, екологів, економістів. Це всі молоді нові українці, які об'єднані однією ідеєю – зробити європейську справедливу державу тут і зараз. А які ваші першочергові кроки на посаді президента? Перше – відновити мир. І це не крок, а національний план дій. Це кожен день, кожну ніч важка праця. Другий крок – навести порядок жорстко і захистити українця. Я захищу кожного українця. Це для мене від серця і від всього мого, знаєте, переконання, що люди отримують від нового президента в перший же день. Не буде більше байдужості і корупції. Ось цим ми раз і назавжди закінчимо. У вас заплановані візити на Львівську область, на Закарпаття. Яка мета візиту? Ми обговорюємо всюди план відновлення миру. Ми зустрічаємося з громадами. Я представляю чіткий покроковий план національних дій, національний план дій для того, щоб відновити мир, для того, щоб запустити українську економіку, для того, щоб повернути державу на шлях розвитку. Причому в інтересах кожного українця і так, щоб кожен українець зрозумів. Я взагалі, знаєте, фахівець, який завжди вважаю, що маєш план дій, маєш знання, тоді маєш право на те, щоб працювати на будь-якій посаді. Тому я не сприймаю, і чому так погано в Україні кожен раз, коли йдуть в президенти, йдуть в депутати, говорять, брешуть, прийшли на посаду, овсілися, ой, а ми не знаємо, що робити. І починають роками. Одну збирають, той збирав Раду регіонів, цей збирає Раду регіонів. Скільки можна приходити до влади і не мати найменшого уявлення, що і як робити. Тому і національний план дій – це що робити. Досвід, команда молодих, серйозних людей і міжнародні партнери – це як робити. І я стверджую, що відновити мир, захистити людину і навести порядок – ось три і перших, і других, і третіх кроки мене як нового президента. І за це відповідати кожен день. Цим займатися кожен день. Всю владу, от моя справжня політична мета – зробити всю українську владу, щоб служила людям. Влада, яка краде, обкрадає, бреше, нам більше не потрібна. Вона вам потрібна? Ні. Телеглядачам хоч одному потрібна? Ні. Жодному українцю така влада не потрібна. Більше того, в світі вже майже ніде не лишилося таких моделей, окрім Росії, країна-агресора, ну, можливо, ще Північна Корея. Настав час Україні йти цивілізаційним шляхом, цивілізованим, європейським. Тоді і життя в нас буде європейське, тоді і молодь не буде ногами голосувати, тікаючи з країни, а навпаки, працювати у власній країні, де можна і треба пишатися, що в Україні порядок, де можна і треба пишатися нашою історією, найбагатшою з усіх європейських країн. Я вже не кажу про природні ресурси, багатства, які можуть і мають працювати на людей, на нашу економіку. Не на олігархів і не на корупціонерів, як до цього часу, на жаль, стається. Ще одне питання. Закарпатців дуже цікавить. У нас більшість автівок на іноземній реєстрації. Як можна вирішити це питання? Ну, в нашій команді є чіткий план. І це європейська модель. Зменшити і перестати драти з громадян України драконівські розмитнення. Але, як в Європі, будь ласка, за мінімальну ціну реєстрація, причому електронна, я вже згадував, так як це робиться в електронних державах в Естонії, і ми так в Україні зробимо. Не будете ви, шановні громадяни, більше чекати в черзі ні до кого, в тому числі в реєстрації автомобіля. Протягом 5 хвилин на державному порталі перереєстрували, будь ласка, мінімальний збір за перереєстрацію, але потім щороку в місцевий бюджет за місцем вашого проживання або використання автомобілю будете сплачувати невеличкий, але місцевий податок, який встановлюється ким? Людьми об'єднаної територіальної громади. Не корумпованим митником, не корумпованим урядовцем, не корумпованим урядом, який здирає гроші, все рівно ці люди не бачать. Це ж несправедливо. Ні, європейська спрощена модель реєстрації, щорічний податок, місцевий бюджет. Більше того, знаєте, я розумію, чому нашим людям так потрібні справді дешеві автомобілі. А тому, що мама в селі хвора, а лікарні нема. А тому, що дитину в школу, а автобус не ходить. А дороги жодної немає. А ліки придбати неможливо. Ось чому так потрібно. Ось чому так потрібно людям дати можливість розмитнити за, знаєте, за нуль. Я поставив би за нульову ставку на початку.
І далі, будь ласка, щорічний податок. Але розуміючи, чому така біда, і чому люди потребують насправді соціально дешевих машин, треба ж що зробити? Дороги розбудувати в селах українських насамперед, до школи, до лікарні, до магазину. І запустити, і відновити, що правильно, автомобільне, автобусне сполучення. Безпечне і на відремонтованих дорогах. Для того, щоб ожило життя. Ну а як добратися по-іншому? На роботу, в школу, або, я ж кажу, відвідати батьків. Ось в чому соціальне значення цього питання. А київська влада і київські чиновники абсолютно байдужі. Вони розповідають про що завгодно. Про податки, про розмитнення, не розуміючи, в чому соціальна цінність для простого українця цього автомобіля, який він, до речі, заробив важкою працею, чи в Литві, чи в Польщі і так далі. Тому я розумію соціальний зміст питання і розумію, як можна і треба, і в нас в команді є чіткий план. Як це в законодавстві ми врегулюємо раз і назавжди. Так, як в європейських країнах, в інтересах людини. Користуючись нагодою, можливо, хочете звернутися до закарпатців? Я дуже люблю всіх українців, але до закарпатців я чітко звертаюся і говорю, що Закарпаття – чудовий край. Ми є вся Україна – мозаїка, але відновити економіку, відновити мир і забезпечити порядок – це і є все те, що об'єднує нас, як в прагненні жити в справжній європейській країні. Так, як живуть наші сусіди, настав час так жити нам. І я зроблю так і в Закарпатті, і на Запоріжжі, і по всій країні. Ось все звернення. Настав час, щоб справедливо і чесно працював і новий президент, і вся вертикаль влади. Служила людям на Закарпатті в тому числі. Хочеться успіху вам побажати на цьому шляху для розбудови нашої країни, на шляху миру. Дякуємо вам за змістовну розмову, а вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Побачимося в наступних ефірах.